Місячні ночі. Михайло Чухран. Темна ніч, заспали люди й птиці, місяць пас, отару звіздочок. Ми з тобою купалися у тисі, як піцицькі діти без гатьок. Щастя без гроші не купили, а й найшли го спрятане в тінь. Комари, що кров із мене пили, зовсім п'яні падали на рінь. Пліткарьки з болотом нас не змісять, ніч нитко не відів вночі. Відів все хіба на небі місяць, айбо він безвівно промовчить. Ночі місячні минулися у літі, вслід за спеку студінь настає. Ми спимо окремо і одіті. Ночі є, а місячних не є. Письмо Тані Донягіна. Я пишу вам, котру не вою, чи можеш сюди додати щось? Не прийдуть вам, бо я сябою, що в'єнно нас увидить ткось. І піде по селові чутка, що я така, що я сяка. Обговорить не кажа тютка, я їх страшуся язика. Не уберу ганьбися по тому, такий пак піде розговор. Ліпше посижу вечору дома, а цидулюсю вержу в шпор. Прийшов до мене суджений, гормонами контужений. Зухвала була поведінка, так я із дівки стала жінка. Посилаю смс, зичу щастя до небес, окрім щастя до небес і насолоди для тілес. День Святого Валентина. Посилаю Валентинку, поздоровити блондинку, чемпіонку по красі Подкарпатської Русі, миру, щастя, благодати і мені нарешті дати. Пива чернігівського, фундаментально, дві децибели.